ти розважаєшся грою в слова. Дивишся в очі допитливим поглядом. Кажеш, що обертом йде голова. Ні, то насправді світ іде обертом. Ти не боїшся нічого, окрім бути занадто для всіх зрозумілою. Хочеш, щоб поруч з тобою був він. Хочеш, щоб він називав тебе милою. Хочеш, щоб мить зупинилась на мить. Щоб від інфаркту помер злий годинник. Всесвіт, що обертом йде, зупиніть. Доки не пізно ще, доки ще ти свіжа, як влітку буває гроза. Пахнеш, як м'ята з лимоном, меліса. Гарна. Для мене важка ця краса. Скажи, де тут двері? Піду я до біса.